Всім доброго вечора. Мені здається, ми вже готові починати нашу заключну кіносереду в весняному сезоні 2021 року, з чим я всіх нас і вітаю, і можемо перевітати одне одного оплесками. Перш ніж ми почнемо, я нагадаю, що ми все ще перебуваємо в режимі світової пандемії, тому прошу всіх залишатися в масках, а також дотримуватися схеми розсадки, яку ви бачите визначену в залі. Ну і попри те, що все-таки пандемія триває, не можна не радіти тому, що ми нарешті зібралися знову в залі червоному будинку кіно. Де все почалося цього року, там все і закінчується, себто кіносереда весняного циклу 2021 року за підтримки Українського культурного фонду. Мене звати Ніна Тараруєва, я з вами була весь цей час, і з таким трепетом проводимо сьогодні з вами останню подію в рамках цього прекрасного часу. І це, до речі, буде дуже особлива подія, адже сьогодні на нас чекає прем'єра українська короткометражного фільму режисера Тимура Ященка «Лев». І трошки більше розказати про цей фільм і сказати вам якесь привітальне слово, шановні глядачі, я запрошую режисера цього фільму Тимура Ященка. Ваші оплески. Доброго дня. Доброго дня. Я не знаю. Доброго дня. Дякую, що прийшли, та дякую, що запросили мене чи мій фільм, тому що це прем'єра. Він був зроблений в 2016 році, це 5 років тому. І дуже тішуся, що він в кінці кінців на українському великому екрані. Так що дякую, СУК. Та дякую, що прийшли. Ну. Власне, на нас зараз чекає те, чого ми всі тут і чекаємо. Це перегляд фільму нарешті на великому екрані, а не наших комп'ютерних моніторах. І до того ж, якщо ви дивитесь раптом цю трансляцію в інтернеті, не хвилюйтесь, ви так само можете переглянути сьогодні прем'єру фільму «Лев» безкоштовно на сайті Tapflix. Деталі ви можете знайти в першому коментарі під трансляцією, яку ви зараз, я так думаю, дивитесь. І для всіх, хто хоче запитати Тимура щось про його короткий метр «Лев» або про повний метр «Черкаси», який є своєрідним постквілом, чи, можливо, це «Лев» є приквілом до «Черкас». «Лев» – це пролог до фільму «Черкаси». Пролог, я так це називаю. От, власне, сьогодні ми, от як цікаво і непослідовно часом складається життя. Ми вже бачили сам фільм «Черкаси», який вийшов на екрани в 2020 році, і прем'єра його відбулася на Одеському кінофестивалі в 2019 році. І аж тепер, в 2021 році, через 2 роки після першого показу в Україні, ми будемо дивитися пролог до повного метру Тимура Ященка «Черкаси», фільм «Лев». І якщо у вас виникнуть якісь питання до режисера, ми будемо тільки раді, і ми будемо раді їх почути. І я думаю, Тимур буде так само радий на них відповісти. Ми тут зібралися, зрештою, для того, щоб спілкуватися, обмінюватися досвідом. А якщо ви раптом дивитеся нас із комфорту свого власного дому, з власного ноутбуку, не хвилюйтесь, ви теж можете задати свої питання Тимуру. Просто пишіть їх в коментарях до цієї трансляції, і ми обов'язково їх прочитаємо. Але це все буде вже після самого фільму. Наразі я прошу всіх присутніх в залі перемкнути телефони в беззвучний режим. І бажаю вам гарного перегляду. Гарного перегляду. Дякую. Цієї історії.
Ну, дехто дивився, і це непогано. Я думаю, що у вас, може, так само, як і в мене, виникає багато питань відносно співвідношення цих двох фільмів, того, як один сюжет перетворюється в інший. І щоб відповісти на всі ці питання, я запрошую ще раз на цю сцену режисера фільму «Лев» Кирила, перепрошую, Тимура Ященка. А Тимура, здається, немає в залі. А, Тимур є в залі, але за доброю традицією режисерів він не дивиться власні фільми в залі. І я нагадаю, що якщо у вас є запитання, то ви їх неодмінно готуйте. А спочатку я запитаю Тимура, напевне, очевидне питання, чому фільм, який знявся в 2016 році, вийшов на великий екран і тільки в 2021-му? Доброго дня. Дякую за увагу до цього фільму, що висіділи і не розмовляли. Тільки Ламах там щось, ну, набридав. Але що, питання, так? Це українська прем'єра, тобто цей фільм був на фестивалях в Польщі. Це фінансування було польське. Перше. Оскільки, власне, виробництво фільму теж польське, як ви могли польсько-українське, бачити? Так. Також і... І чомусь якась доля цього фільму така випала, що чомусь тут не було прем'єри на великому екрані. Вся енергія цього фільму пішла на те, щоб були Черкаси. Тобто ми цим фільмом переконували інститути фінансування, що, щоб нам дали гроші на Черкаси. І за збігом різних обставин, там, не знаю, я не займався також промоцією фільму, був вже зайнятий Черкасами, ну, а варто було займатись, це для молодих, тобто в жодному випадку не можна відпускати фільм і займатись, контактувати, коли там на фестивалі висилаєш, тобто чи дійшов фільм, чи вони його побачили і так далі, і тому подібне. І дуже шкода, я думав, що десь... Ні, тобто ми в Одесі вже були, але фільм був знятий з програми там через внутрішні... конфлікти там. І таке буває, на жаль, в нашому і не тільки кінематографі, але, на щастя, цей фільм тепер дістався із полиці до глядача, і його ще можна подивитися на онлайн-кінотеатрі Такфлікс, тому якщо у вас буде бажання переглянути його ще раз, шукайте його там. І очевидне запитання, яке виникає після перегляду цього фільму, як... Він зіставляється для тебе особисто із Черкасами? Тобто якісь речі, яких немає в цьому фільмі, але є в Черкасах? І як взагалі ця історія, яка в Леві, по суті, про одного персонажа, в Черкасах вона розширюється до долі цілого тральщика і всього його екіпажу? Головна різниця, що головний герой в фільмі «Черкаси» – це Мишко. Він тут так майже поминутий. Так. Тут... Так, до речі, виконавець ролі Мишка зараз присутній у залі. З ним можна познайомитися, так думаю, за бажанням. Женя Ламах, так. Дуже неуважно дивиться кіно. Ні, я потім поговоримо. Ну. І що? Так, ще тут присутня Катя Сари Юрєва-Бондарська. Це заграла Мар'яну. Так, дякую. Як тобі фільм? І що? Тобто, що? Ми говорили про те, що в цьому фільмі головний герой, зрозуміло, Лев. Лев, так. А в Черкасах це центральний герой. Ну, тобто, такі. Ну, ми... Це, ну, для мене дуже особистий фільм. Окрім того, що це там історія тральщика Черкаси, я вклав тут дуже такі особисті мотиви. Це село, наприклад, це село, де я був
коли малий, тобто я там їздив у цю хату, це хата моїх бабушки-дідушки, так, мого батька-батьків, тобто і ця хата, я там був, і ця ціла екзистенція. Тобто це твій такий... Це з дитинства, це... Цей магазин, це ми не шукали, це відразу було, я сказав, де будемо знімати, так. І в Польщі хотіли там знімати десь під Любленом, що по що там їхати, я сказав, що ні. Що це, ну, тобто я дуже, для мене було важливо це село, так, перенести на екран, і це якісь дитячі такі спогади. Я коли був малий, так, то до села їздив, дуже не любив там їздити. Так? Ну, тобто ненавидів цю картошку купати, ці, ну, тобто місто дуже не любив. А потім, десь після 30-ти, я виявив по спогадам, що це найтепліші спогади з мого дитинства. Тобто ця екзистенція, коні, гусі, кури і ось природа, так, і така більш... виявилось дуже для мене такий потрібний. І, і надзвичайно хотілося зняти сільську історію. Так, направду, через це вона і тоді питання, чому вона така мінорна? Ну, тобто, якщо це все-таки спогади з дитинства, які романтизувалися з часом, чому історія, яка в цих декораціях і в цих обставинах відіграється, звучить настільки мінорно і сповнена, ну, відчаю? Чому? Тому, ну. Окей, це особиста історія? Це, ну, ні, дивись, я ж не казав, що я знімав про своє дитинство. Ні-ні-ні, це інша річ, тобто звідки я брав натхнення, так, на творчість. Ну, тобто кажу, що з дитинства, тобто тут лев – це не я, це, ну, в мене не було такого внутрішнього конфлікту чи там напруження також. Це, ні, це вже написана історія Черкаси, так, як... Лев вирушає в пригоду, так? Це, ну, взагалі-то фільм про вирушення в пригоду, коли ти... Я там з Черкас колись їхав у відкрите море шукати свій корабель. Я думаю, що багато людей... Ну, це філософія, але це фільм про вирушення в пригоду. Чому так драматично? Ну, сорі, ну, тобто... люблю таке кіно і вважаю, що так, ну... Тобто це така реалістична буденна одіссея? Слухай, мені здається, на мій погляд, це поетичне кіно, так? Це таке, ну, ті українське поетичне кіно, знаєш, таке є. І десь воно... Ну так, одіссея, так, це філософське кіно, як на мене Лев, для мене дуже цікавий персонаж, це, ну... Не буду казати, що там найбільш цікаві, всі, ну, цікаві, але Лев – це такий ось філософ, так, з села, так, з мудра людина, котра інтроверт, так, шукає для чого, що жити, сенс життя, буття. Ну. До речі, ось ти звернув увагу, що в цьому фільмі головний герой – це, вочевидь, Лев, а у Черкасах головний герой – це Мишко. Хоча, коли я дивилась фільм на Одеському кінофестивалі, в мене виникло відчуття, що насправді головний герой – це все-таки Лев, оскільки він є і ключовим персонажем в подіях, які розіграються на самому борту Черкас, по-перше. А по-друге, він є тим самим героєм, який врешті собою жертвує, і щодо якого ми відчуваємо певну, не знаю, напевно, найбільше симпатії. Хоча Мишко переживає, вочевидь, найбільшу зміну, так, за події фільму. Чому в тебе от в процесі переходу від короткого до повного метру так змістився цей акцент? Так не було, що він змістився. Тобто ми написали на початку історію повнометражну, так, і потім вже на студію Мунка. Тобто я зрозумів, що ніхто мені не дасть грошей на Черкаси, тому що хто я, так? І вирішив зняти на початку
короткометражну історію. Так, це я також раджу, хто там вирушає в подорож з молодих, якісь така. Ну, тобто, щоб знімати на початку короткий метр, взяти і з повного, і показувати, на що, ну, тобто, що ви хочете зробити, і це. Я думаю, що більш легше віднайти фінансування з коротким метром, не з тизером, а щоб там все було, тобто, щоб вас можна було розгледіти, хто ви, що ви, і з чимось їдять, треба їсти. І що? І ми, ну, написали самодостатньо вже з повного метра про Лева, історію, тобто розповіли більш про нього, тому що так, він для нас був найцікавший персонаж. Зробили цей фільм. Так. Тобто ніяких акцентів не змінили. Тобто тут більш пішли влево, тому що він більш це загадковий персонаж. Тобто Мишко там все зрозуміло. Там з першої сцени в Черкасах зрозуміло, що це сцена, за тип. Так, а ось Лев – це загадкова постать, персонаж. І так, це центральний герой. Я не вважаю, що це головний герой, тому що Мишко змінюється, це так по законам драматургії, це головний герой. А Лев, так, це найбільш цікавий і це крутиться навколо нього. Насправді дуже цікава історія виходить в цієї дихотології, ну, тобто цього фільму, який спочатку мав бути повним метром, потім став коротким, і потім все-таки реалізувався в повний. І виникає логічне питання, чи вплинула реалізація Лева на історію Черкас, і як Лев змінив Черкаси? Дуже вплинула на мене особисто, тобто там випробував все, що хотів, подивився, що не виходить. Так. Лев – це така моя перша професіональна праця, так, робота, фільм. Перед Левом були дуже інші фільми я робив, тобто в школі вони були такі дуже артистичні, дуже незрозумілі, дуже такі, ну, авторські. І це така більш, цим фільмом це був такий крок до глядача. Може, не впритул, але це був, я дуже хотів бути зрозумілим більше. І це була така генеральна репетиція. Тобто там зібралась команда. Це перший фільм, котрий я реалізував в Україні. І все випробував. Тобто це була така генеральна репетиція, і на Черкасах було набагато більше впевненості, і що я роблю. І це було дуже важливо вкрай на повному метрі бути впевненим, що ти робиш. Так, ще й на такому фільмі там було потрійно дуже важливо, там ВМС треба було. Відповідальність була і перед консультантами фільму, і загалом, там, напевно, і перед... Там було багато таких... де треба було показувати, не знаю, як це там можна сказати, але, ну, без цього фільму, думаю, що було б, ну, неможливо зняти Черкаси, чи так, набагато, ну, трудніше зняти Черкаси. А я кажу, там ще так було б трудніше і був би... До речі, про речі, які ти випробовував на Леві для того, щоб внести їх в Черкаси або ні. Зокрема, актор, який виконує головну роль в Леві, в Черкасах він уже не бере участі. Натомість, замість нього грає роль Лева інший актор, який, здається, теж присутній в залі. Чому було прийнято таке рішення? Дмитро Сова, так, тут привіт. Дуже просто відповім. У Ясіновського Романа були зйомки в Кіборгах. Паралельно
як і з нашими зйомками. І для мене це була дуже глибока травма, коли так виявилось, що... Ну, тобто я був настільки впевнений в Ромі, що це лев, тобто... я був дуже впевнений. І коли ну, він злетів, просто що паралельно і ну, не виходило. Ківри також були для нього важливим фільмом. І ми, ну тобто, я був, я там до тями приходив в 3 дні, тобто, що треба шукати нового лева. Я кажу, що ну тобто, я ну, був дуже розгублений і ну, в шоці. Але так дуже так десь і радий, що так сталося. Тобто був ну, доп-кастинг і шукали лева, і Діма прийшов. І тобто Діма – це лев в Черкасах. Ну, мені... Я задоволений. Угу. Не буду запитувати, хто із них кращий лев, тому що це, вочевидь, буде некоректне питання, але так. Що є в цьому леві такого, чого немає в леві в Черкасах і навпаки? Чим вони відрізняються для тебе особисто? А для тебе? Для мене вони насправді дуже сильно відрізняються як мінімум манерою акторської гри. А як максимум роботою, мені здається, саме з актором по кадру і по мізансценах. От, і тому мені здається, що в Черкасах лев дещо інакше відкривається на рівні саме акторської гри. Ось, і можливо, це такий навіть плюс. Ось, а для тебе все-таки чим? Слухай, ну що, чим? Я буду більш, ну, не хочу порівнювати, так, а лев Дмитро на 3 голови вищий, чи там на 2 голови, тобто і з Ламохом це не була така добра пропорція, тобто це ергономіка, так, в кадрі. Ну, це так, півжарт, але чим-чим? Ну, мені дуже подобається цей фільм, мені подобається Черкаси також. Мені дуже подобається Ясиновський, тобто як він зробив лева. Тобто для, ну, я люблю тут лева. І також само обожнюю лева в Черкасах. Ну, не можу. Для мене це як, знаєш... Вибирати ну... між 2 дітьми, хто улюблений. Ну так, напевно, так, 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 так. Ось так, так. Ну, Мишко, до речі, тобто тут... Ярослав грав теж ну, дуже чудово, так і класний хлопець. Але ось як Ламах прийшов на кастинг, ну тобто я був як це як ну, закохався з першого погляду. Ну буквально так. Це не було 10 секунд. Я кажу, все добре, так є Мишко. Я був. Ну тобто, це не було 15 секунд. Я навіть так. От би всі проби проходили так легко. На жаль. І важко не запитати, чому взагалі тема цього, ця тема тральщика Черкаси, оскільки, звісно, в 16-му році виникла оця хвиля патріотичного кіно, дуже багато з'явилось фільмів саме про фронт. Цей фільм, він зачіпає ту тему, яка розглядалась, мені здається, в українському кінематографі і культурі загалом поки що менше, а саме ось цей перехідний період, коли ніхто не знав, як розгорнеться далі ця ситуація, в чию сторону складеться конфлікт, і тому от цей от перелам особливо відчувається і в фільмі, і це його така центральна емоція. Чому для тебе ти схилився саме до цієї теми, а не до більш очевидної, можливо, прямолінійної теми фронту і вже конфлікту, коли він розгорнувся? Тобто, чому Черкаси, так, і тральщик Черкаси, ніж вже там зіткнення на Сході? Так? Ну так, я думаю, що ти обрав тему Черкас не тому, що ти родом з Черкаса, а є якась інша причина. Я тобі так скажу, що не тому, що, але це був крючок, ну що тральщик Черкаси, я живу у Варшаві, тобто і в медіа з'явилося.
Ну, це мене зацікавило також і через назву. Я, тобто, Тральчик Черкаси в Криму, ну, шокується. Ну, але Черкаси мене, ну, серйозно зацікавили, тому що це дуже потужна драматургічна історія, так, ну, коли, ну, тобто, неможливо було щось з цим зробити, але хлопці давали відпір, так? Mm-hmm. Це, ну, тобто, знати, що ти програєш, але битися і три тижні – це дуже потужна історія. Ну, так, як на мене, одразу відчув потенціал. І, тобто, море, моряки. Я дуже морський хлопець, тобто, там все зійшлося в цій історії, так, ну, коли я її побачив, і море, корабель, Черкаси, перше зіткнення з ворогом, так, ну, якось я й не задумувався там, що робити. Тобто я, ну, відчув, що це моє, так, ну, інтуїтивно, так, дуже потужно. Відчув, що це моя історія, а, наприклад, мозок мені казав, ну, що, тобто, це масштаб, корабель, тіма, куди ти лізеш, ні, ну. Але, тобто, натхнення було такої сили, що я просто знав, що я це зроблю, і, ну, це так і виявилось, і я не, ну, не задумався. Це моя історія. Я там перед цим ніколи так не хотів знімати військового фільму, чи там війна якось мене. Це так. Тобто якось це було зійшлося. Тобто це не було із цієї легкого, з цієї хвилі патріотичного кіно, яка розпочалась. Не було бажання висвітлити саме патріотичну тему, але було бажання висвітлити свою тему. Ну, дивись, ми почали писати цю історію в 2014 році, і я, дивись, ну, енергія взялась точно з Майдану. Тобто у мене особисто, як у людини, там, митця, чи там. Тобто був Майдан, так, я їздив, я дивився, плакав ночами. Тобто це дуже потужна енергія моїх людей, мого народу, українців, тобто я абсолютно був з цим рухом і пишаюся цим, те, що сталося, і як ми йдемо, і куди ми йдемо, і ми йдемо. Тобто, ну, зі східної оптики, то ми дуже вільні люди, знаєте, там, це дуже круто. І звідти пішла енергія, тобто багато чого, ну, відбувалось. І ця енергія шукала виходу, так, з мене. Тобто я хотів зробити патріотичне кіно, тобто однозначно, я, ну, це так якось, я знав, що, ну, це моя місія. І ці Черкаси просто мені так зачепились якорем, так, якорем, сорі. Як якар буде? Ну, так і буде, не все правильно, так? Поки що, так. Добре. І, слухай, Черкаси, то я зізнаю, що свою роль зіграло. Тобто я також хотів віддати там і Данину і своєму місту. І там на протязі, коли ми робили цей фільм, 10 разів мені казали, що там Черкаси ніхто не зрозуміє, треба змінювати там на щось. Я кажу, що ні. І кропка, і хай читають, хай не дізнаються, що, де, що це таке. Так? І, Тобто це такий маленький особистий маніфест, з одного боку, і в назві фільму, і в темі, і в тому, що це все-таки відносять до патріотичного кіно. І ти сказав про те, що коли ти працював над цим фільмом, відчував дуже багато тиску і відповідальності.
насправді фільм, от що в ньому однозначно доброго, напевно, багато критиків про це говорили, що він не зображує українських військових однозначно хорошими, в ньому немає оцієї одновимірності, яка характерна часто для такого, швидше, пропагандистського характеру патріотичного кіно. Там є сцени із борделем, там є сцени із тим, як вони п'ють, як вони втрачають просто свою голову і поводяться, можливо, не зовсім адекватно. В чому полягав тиск і як тобі вдавалося вписувати ось ці моменти людськості в надзвичайно складних обставинах, які зображуються в фільмі, так, щоб і консультантів, які безпосередньо були особисто на реальних Черкасах, не образити, і щоб Держкіно прийняло цей фільм як патріотичне кіно. Як ти пройшов між цією Сцилою і Харибдою? Дуже цікаво пройшов. Ну, пум-пум-пум-пум, якби. Не знаю, що тобі сказати. Так, режисура – це також іскусство маніпуляції. Так, тобто, ну, не знаю, що тобі сказати. Тобто, робив свою історію. Тобто, для мене було важливо зробити свою історію. Так. Пріоритет був поставлений на цікаве кіно, так, незалежно від нічого, тобто незалежно від жодної організації, тобто щоб людина подивилася це кіно, йому було цікаво, і це теж не українець, тобто я ставив такий, щоб це кіно було цікаво, і йшов тільки, ну то це був мій пріоритет, так, зробити свою історію, і це одразу мною проговорювалось, що так, а не інакше, чи не робимо. Тобто, ну, треба – робимо, не треба – не робимо. Mm-hmm. Тобто, так. І складності були, наприклад, складності, ну, я так… Цікаво було з військовими, так, ну, коли ми там приїжджали, так, і військові вони люблять наказувати, так. Ага. І це було так, і я так, в мене спеціально була така відрощена борода. Так, щоб, ну, так, чуть-чуть бути трохи так певнішим, так виглядати. Ну, і тобто хтось мені там наказував, я кажу: "Стоп. Я, ну, в курсі, що я тут наказую, тобто ми так і так". Так, окей, добре. І, ну, тобто, такі були ті речі, щоб тебе слухали, так, це ось з цим було цікаво. Ну і переконувати в своїй, так сказати, в своєму баченні, це, ну, також праця режисера, так, переконувати в своєму баченні в історії, і це все пішло звідси, тобто цей фільм «Черкаси», ну і тут, якби, командир тут мусить бути один, ну і в діалозі також це не вирішилося, ну не кажу, що я там такий… Командир і так, тиран. Так. В діалозі, в повазі, одна ціль була – показати цю історію. Я, наприклад, щоб кіно, ну, найважливіше, щоб люди дивились, щоб була емоція, щоб вони, ну, полюбили цей фільм, знадвиділи. Це, ну, також працює і, ну, на благо цієї історії. І я, ну, наприклад, переконаний, що якщо б ми не зняли цей фільм, то про «Тральчик Черкаси», я думаю, що вже б там було десь це для, ну, на тобто, маргінали би, то, ну, про це б розмовляла. Так, цей фільм – це ось документ, художній документ, котрий задокументував початок. Так, насправді дуже драматична історія Черкас. Якщо хтось уже плескав, що бачив цей фільм, і це чудово. Якщо ви раптом хочете нагадати собі, як виглядає фільм «Черкаси», і для тих, хто його ще не бачив, ви, звісно, можете зробити це онлайн. На різних сайтах, онлайн-кінотеатрах фільм можна знайти. Всіх заохочую обов'язково подивитись, тому що фільм дуже важливий. Ми коротко зараз з Тимуром поговорили про фільм
«Лев» і фільм «Черкаси», та як вони співвідносяться. Можливо, в когось в залі є питання з цього приводу до фільму «Лев» або до фільму «Черкаси». Будь ласка, підніміть руку, якщо вони є. Питання я бачу. Можете, будь ласка... Так, але якщо дуже голосно. Так. Я повторю питання в мікрофон для того, щоб наші глядачі, які стежать за трансляцією онлайн, теж його почули. Питання було про фінансування, джерела фінансування фільму «Лев». Так, Тимур. Дякую за питання. Початковий інститут, який профінансував цю ідею, це студія Мунка у Варшаві. Це польська студія, яка фінансує короткометражні фільми молодих авторів. І до цього долучилась МКК «Фільмсервіс», тобто вже після фінансування я знайшов у українського продюсера, і вони там долучились, так? І що? Да. Я відповів, чи? Це студія Мунка, це від студії Мунка, тобто їх фінансують вже там і ТВП канал, тобто ні, ну студія Мунка, і в них вже договори там з своїми партнерами. Це партнер студії Мунка. Так. І студія Мунка з польським інститутом, так, вони це безпосередньо співпрацюють. Ну. Можливо, ще є глядачів питання в залі про фільм. Так, будь ласка. Добрий вечір. Привіт. Дякую за прекрасну стрічку. Чудова робота. Скажіть, будь ласка, Тимуре, як можна потрапити на проби на Це дуже актуальне питання, яке ми часто чуємо на кіносереді. Повторю його для наших глядачів онлайн. Як можна, по-перше, глядачка подякувала Тимуру за стрічку, а по-друге, як можна потрапити на проби в наступний фільм Тимура? Дякую за питання. Так, це цікаве питання. В мене є режисерська сторінка на Фейсбуці. Ось я там буду анонсувати для всіх охочих кастинг, так? І взагалі, ну там, ну, треба слідкувати, коли буде період кастингу. Тобто тільки так можна потрапити, це прийти на кастинг до наступного проєкту. І це можна зробити чи там, ну, безпосередньо через Facebook, мою режисерську сторінку, або там буде також кастинг режисер. Кастинг. Як конкретно називається ваша сторінка? Тимур Валентинович Ященко. Так. Так. На правах реклами, можна сказати, прозвучала інформація про режисерську сторінку Тимура Васильовича, Валентиновича Ященка. Так. Підписуйтесь, якщо ви зацікавлені в кастингах, і я так думаю, не тільки кастингах, а й інших новинах про творче життя Тимура Ященка, режисера. Чи є ще в нас запитання в залі? Так? Дякую, що зробили мені там 1000 підписників хіба зараз. Ну, дуже дякую, я там... Так, ваше запитання, Задаю, будь ласка. Це працю також. Дякую. Два питання. Ну, по-перше, чи доводилося служити в українській армії? От, і чи доводилося в середовищі моряків на судні, ну, особисто спостерігати їх життя і побут, щоб це все згодом перенести на екран? Чи доводилося вживу з ними спілкуватися і все це бачити на екрані? Дякую за питання. Я знову його повторю. Перше питання було, чи Тимуру довелося особисто служити в армії, а друге питання, чи довелося йому вживу спілкуватися і мати справу з моряками безпосередньо на судні. Дякую за питання. Я не служив в армії в свій час. Минуло мене це привілегія. Так. І що? З моряками
коли ми почали писати, готувати, ну, писати сценарій, звісно, що я першим ділом, то я сконтактував з матросами Тральчика Черкаси, тобто з усіма. І хто відгукнувся, що я режисер, пишу, хочу писати про цю історію, пишу. І кілька хлопців відгукнулися, і ми в постійному контакті писали цей сценарій. Вони приїжджали, і ну, в скайпі багато, тому що так, я там не знав світу в МСУ. І саме, до речі, коли ми почали його відкривати, це було просто якийсь такий скарб. Це був скарб. Ми з ким писали, ми просто слухали про це і ну, були вражені. Тобто з матеріалом для фільму взагалі не було проблем. Тобто ми там... Так, ну від хлопців чули такі історії, і це чудові хлопці взагалі, це така, ну тобто організація цікава, і ну і також вона в складному становищі була там на протязі 20 років, тобто занедбана владою так, ну, максимально, як і армія наша, на жаль, була, так, до 2014 року. І спілкувалися, так, чудові хлопці. Тут знявся дебют Васкабойніка Мишка, він також грав і в Черкасах. Ще ми спілкувалися такий Олександр Гутник, тобто дуже це він був там відповідальний, він всі відео зробив з Тральчика Черкаси, mm-hmm. тобто всі ці відео у спротиву це Сашка. І дуже грамотний хлопець, він так, ми ну, найбільше спілкувались. Ну, і потім вже був сценарій, потім ми вже з командиром погоджували. Так, ну і таке інше. До речі, цікаво дізнатись, я пам'ятаю, що на прем'єрі фільму на Одеському кінофестивалі були присутні реальні матроси, котрі брали були на Тральщику Черкаси, коли відбувалися події фільму в реальності. І вони, звісно, всі дуже зі сцени відгукувались позитивно, вражено про фільм. А чи були якісь відгуки такі трошки закулісні, і які вони були від матросів? Дякую за питання. Ну, я зробив розумно, тобто я перед показом фільму, я попросив Федоша Юра Петровича зібрати мені всіх, він всіх зібрав, і я їм підготував, що хлопці, ви ну, не побачите свою історію конкретно, що там, що ви бачили, що переживали, тобто це збірний образ в МСУ взагалі, і ця історія, як, ну, це художнє кіно, тобто ми робили базовано на фактах, але все-таки це там Лев, Мишко, це видумані персонажі. Я їх так підготував, що ось це як Хоробре серце, я їм такий навів приклад, що це відомий фільм і прославляє Шотландію, але шотландці там... Себе не впізнають, як кажучи. А? Вони себе там не впізнають. Так, вони там, ну, взагалі, тобто це там щось, ну... Але я на кіно, я також, ну, йшов такою дорогою, тобто не відтворювати документально, що там робилось. Ну, якось ми писали це, там і з позиції командира на початку. Ну, і все відбувалось в рубці, тобто більшість фільму вони розмовляють, ну, не цікаво це не було, тобто з творчої точки зору. І ми пішли на рівень матросів, тобто, щоб не розуміли хлопці, що відбувається, і глядач також розгублений з цими хлопцями. Тобто, пішли на рівень ну, людський, так, угу. Не там... Командирів, генералів. Так. Ну, дякую за відповідь.
Я бачу, що є питання, будь ласка. Я повторю питання для наших онлайн-глядачів. По-перше, нас всіх привітали з тим, що ми долучились до прем'єри української фільму «Лев», з чим я так само вітаю Тимура і нас всіх. Друге питання, чи Тимур самостійно обирає акторів під час кастингу? І ще було питання, яке я вже встигла забути чомусь. Я пам'ятаю. Так, добре. І ще було питання, так, чи ми звертались до українських інститутів з щоб фінансувати фільм «Лев», так. Так, дякую за питання. Це професіональна праця кастинг-режисера, тобто, звісно, однозначно буде кастинг-режисер, це бачення кастингу, я сам, ну, тобто, це багато роботи, і я люблю віддавати творчу цю роботу до професіоналів, тобто не все роблю сам, тому що ну також інші люди віддають чудову енергію. І, ну, тобто кастинг-режисер точно буде, але я не проти, ну, тому що багато запитів таких я відчуваю, що на кастинг, що люди, актори. І я також і запрошую і непрофесійних акторів, тобто аматорів. Я дуже люблю аматорів. Все правильно. Так. Я буду це як доп-услуга буде. Ну, бо я відчуваю цей такий запит і знаю, що кастинг-режисери – це так, там дуже часто до них тяжко потрапити в поле їх зору і так далі. Тобто я відкритий до співпраці з будь-ким. І коли ми будемо шукати, тобто коли буде кастинг, то буду анонсувати і знайомитись. Так. І друге питання про фінансування. А може і ні, ну там ми побачимо, як там буде. Я так, ну, на реджерській сторінці жартую, буде, обіцяю, так. Якщо, ну, дозволить також кастинг-режисер, вони, ну, тобто, це таке все специфічне. Шукайте собі агентів, і, тобто, це їх також праця вас. Отже, порада всім акторам, які мріють потрапити до Тимура Ященка, це, по-перше, слідкувати за його режисерською сторінкою, по-друге, звертайтеся до агентів, і швидше за все вони вам в цьому допоможуть, якщо ви зацікавлені конкретно в Тимурі. Ні, ну точно буде, коли буде цей час, то будуть новини, що йде кастинг. Тобто, я зараз готую проєкт, наступний проєкт. О, може, щоб... Хороше питання, до речі. Так, я, правда, ним планувала закінчити, але... Конкретно. А, так? Ні, але можеш відповідати, звісно. Ні, ну що ми, ну, готуємо з Pronto Film, це продюсер Макса Сачі, біографію Івасюка Володимира. В підготовчому процесі, в написанні десь, я думаю, що може навіть і в цьому році, під кінець року, десь буде інформація про кастинг, або в наступному році. На початку слідкуйте за Pronto Film, це напевно буде Алла Самойленко, кастинг-режисер, ну, тобто це хто з Максом, це я не знаю, може я і спішу. Але десь під кінець року можливий кастинг на ось біографію про Володимира Івасюка, це, ну, масштабне кіно. Тому готуйтесь. Потужне. І точно будемо шукати.
І кажу, ну, двері відкриті в, на кастинг точно. Угу. Так. І пропоную тобі коротко відповісти на друге питання, так, про те, чи шукав ти фінансування для фільму «Лев» в українських інституціях. Так, ми подавались з Левом до Держкіно, але дістали відмову. Тобто нас не профінансували. І це також цікавий досвід був, тому що ми зняли, і коли ми на Черкаси просили гроші, це так насправді нам заграло на користь. Тобто вони так, окей, тобто ми, ну, не дали гроші, а фільм є, тобто якось так вони, ну, комісія побачила, що тобто корабель йде, і він точно дійде, що це не ну, не, що це серйозно, тобто, і навіть питали там, чи ну, тобто, якщо ми вам, ну, не дамо грошей, чи ви знімете, я вже сказав, що ні, ну, тобто, якщо країна не фінансує, тобто, українську історію, ну, то вже так, ну, буде дуже важко, так, так, щоб, ну, тобто, тоді це буде, ну, стоп. Так що, так, «Лев» це зняти ось так, польська студія і МКК «Фільмсервіс» також, вони там багато вложили, вклали роботи, ресурсу, контактів, праці, техніки. І, ну, це рівнозначний ко-продюсер, тобто точно, но... Ну, не завжди, на жаль, можна отримати фінансування в Україні, але чудово, що для цього фільму знайшлось джерело таки, і він стався, і завдяки ньому стався фільм «Черкаси», дуже важливий для українського кіно. А тим часом ми так довго говорили, що в нас залишається буквально 5 хвилин, і тому, якщо в залу є ще запитання, прошу підняти всіх руки одразу, щоб ми подивились. Окей, в нас залишилися. Режисерська сторінка. Якщо це питання щодо кастингів, то ви вже все почули, що вам потрібно було почути. Будь ласка, ваше питання. Привіт. Повторю питання в мікрофон знову таки. Воно про темпоритм фільму «Лев». Глядачці здається, що місцями фільм дещо затягнутий. Чи в Тимура не виникає бажання часом пришвидшити цей фільм? Ні. Кропка. Так. Можу більш розгорнути. Тобто в мене виникає бажання змінити діалоги. Ну, наприклад, десь їх так більш натурально, наприклад, так, щоб яку я працю над помилками робив. А темпоритм, ну, я ж кажу, що це з дитинства, ти в селі жила там. Ну, тобто, ось, тобто, там такі темпоритми, дуже мені це. Ну і відповідає взагалі моєму якоюсь такому меланхолічному погляді на життя, на кіно, ну, це моє, так. І в селі, тобто, ось так, там час і простір змінюється, темпоритм. Дякую вам за питання. Чи в нас точно не залишилося питань у залі? Точно не залишилось? Можу історію розказати, як я так дивився, і ці гусі, ні? Ну, тобто, можеш там розказати, звісно. Це насправді дуже цікава історія, оскільки в кінці фільму є титр про те, що жодна тварина при зйомках не постраждала. Якщо хтось неуважно читав титри, можете видихнути спокійно. Ні, ну, але так нас справді то платили. А, ну, не знаю, чи можу, але що ж, ну, вже ж. Вже ні, почали. Що платили там людям також і гусями, наприклад. Тобто хтось собі, ну, замість грошей в селі брав гусів, тому що, а що, ну, нам, ну, ті гусі. Цікаво було. Два віддали двох гусей до... Ну, все правильно. А один так. Ну, блін, да. Гусі. І я думаю, що ми на цьому вже, в принципі, маємо закінчувати, оскільки наш час добігає кінця. І так само добігає кінця весняний цикл «Кіносеред». І в тебе, Тимуре, є можливість сказати якесь останнє слово глядачам, тих, хто завітав сьогодні в «Будинок кіно», тих, хто дивиться нас онлайн. Можливо, є якісь
не знаю, слова натхнення. Добре, або дякую. Мудрості. Я передусім дуже вдячний сучасному українському кіно «Сук», так, всім вам за запрошення. Дуже вдячний. Тобто для мене була це як якийсь не закритий гештальт був. Для мене так, я дуже люблю цей фільм «Лев», і він так, ну, дійсно дав багато енергії для Черкас, і, ну, дуже тішуся, що є була така можливість показати цей фільм, поспілкуватись з вами, з глядачем. Дуже дякую, що прийшли і витратили свій час та увагу на нашу роботу. Слова натхнення. Дивіться «Черкаси» онлайн, переглядайте, вболівайте за наших. Так, як в спорті. Слава Україні, хлопці та дівчата, і на війні, і не на війні. Тобто, glory to Ukraine. Це кропка. Так, дякую. Дякую, Тимуру. А мені, в свою чергу, залишається тільки подякувати всім глядачам, які сьогодні завітали в будинок кіно, всім глядачам, які приєднувались до нас щосереди впродовж всієї весни і зацікавлені в українському кіно, і продовжують ним цікавитись, спілкуватись з українськими кінематографістами. І особливо хочу подякувати всім тим українським кінематографістам, які за всю цю весну зустрічалися з нами і спілкувались із вами. Це Юлія Сінкевич, Наталка Ворожбит, Роман Хімей, Єрема Малащук, Сергій Авдєєв, Олександра Костіна, Ольга Любарова, Юрій Хробуст, Аліна Панасенко, Кирило Земляний та Катерина Коцюба, а також Альона Капроніна та Дмитро Мар'янич і Тимур Ященко. Дякую. Дуже дякую. Крім того, надзвичайно дякую і кланяюсь всій команді сучасного українського кіно, без якої не було б кіносереди, а між іншим, кіносереда існує з 2016 року. І, зокрема, хочу подякувати команді цьогорічної кіносереди, а саме продюсерці проєкту Ельмірі Асадовій Оєторо, нове прізвище, програмній директорці всього проєкту і президентці СУК Валерії Сочевець, піар-директорці і діджитал-продюсерці проєкту «Кіносереда» і людині, яка просто перетворює своєю присутністю будь-який треш на спокій. Це Сабіна Асадова. Їй можна окремо поаплодувати. Також Савченко Анна, яка є програмною координаторкою проєкту і завжди все робить супер вчасно і чітко, і це найкраща, найприємніша співпраця в моєму житті. Також Сочевець Гліб, який є технічним менеджером проєкту, Юлія Сударчикова, асистентка продюсерського відділу та програмного відділу, і Світлана Соколова, яка є партнеркою проєкту. Крім того, сучасне українське кіно безмежно вдячне Українському культурному фонду за те, що він підтримав цей проєкт, кафе «Вагабонд», які були нашими партнерами, і всім, хто долучився до нас технічно, серцем, душею, своєю увагою чи будь-як інакше. Дякуємо насамперед всім глядачам, і я особисто дякую кожному з вас, що ви сьогодні прийшли. На сам кінець у нас сьогодні, як ви зрозуміли, дуже особливий вечір. Це не лише заключна кіносереда, а й прем'єра фільму «Лев». А тому ми запрошуємо всіх глядачів, які сьогодні прийшли його подивитися, вийти на сцену і сфотографуватися разом з режисером. Ось такий от приємний кінець цієї кіносереди. І до нових зустрічей в будинку кіно і в українському кіно. Гарного всім вечора, чекаємо вас на сцені. Українська прем'єра фільму «Лев». Дякую. Будь ласка, приєднуйтесь на сцені, будемо... Так, звісно. Ковід, ковідниця.